Сьогодні в нас на огляді трактор Цинта 244 XT, який в мене знаходиться 2 роки вже в експлуатації. І все, що трапилось з цим трактором протягом цих 2 років. Обірвало шпонку між з'єднанням проміжного вала з переднім мостом. Це і дрібниця, також проводка чуть-чуть підгоріла в мене, також і дрібниці. І обірвало заглушку трактора. Це також є дрібниця. Тож, по органах управління там ми отримуємо 4 передачі вперед, 1 назад, плюс понижена повишена, передній міст. Вал відбору потужності, блокіровка заднього диференціалу і навіска. Тож, також мінусом конструкції є те, що закоротка це з'єднання виходить, тому що при гальмуванні лівої педалі воно опирається в трубку, яка виходить з відру насоса. Панель приборів проста, амперметр, масло, тиск і показчик температури. Він в мене вже міняний. Що ще не вистачає? Це не вистачає показчика рівня топлива системи. Що ми маємо ще? Ми маємо задня фара, ближнє дальнє світло і поворотники. Плюс сигнал з іншої сторони, сам ключ. Дзвонку стоїть 17,6 кВт. Оце в мене в такому стані. За 2 роки до нього питань жодних немає. Зводиться у любу пору. Зима, сніг, мороз. Питань нема. Тут дзвон стоїть HS. Фокус. 385. При тім, що багато хто мені говорив, що тут має бути КМ-ський двигун. Не знаю, яка різниця між ними. Але працює. Полишилась в мене фарба на трубі, яка йде до фільтра. Також чуть-чуть підолена при лівому. Тут я в цьому місці це я зачепив. Так, проїхав попри слуп легенько. Такий був. Ну. От. По тракторі питань немає. Працює досить так. Непогано, скажу. Тягає двохкорпусний плуг. 20 см глибини. Культиватор і причіп. Копалку плюс. Отож. Оцих 2 роки в мене до нього питань не виникало, крім оцих дрібниць, які я вам назвав. Ну, досить хороша техніка. Чому брав його, а не якогось 125? Перше, ціна різниця між ними. По-друге, це 25 старий же. Його потрібно лише раз лагодити, ремонтувати, щось в нього ломиться. А тут техніка нова з салону можна рахувати, до якої питань зовсім немає. Також багато людей говорить, що виє-міст. У мене виє-міст тільки при включанні пониженої передачі, то четвертої. Виє заднє міст. І як я рухаюсь на задні повищення. А так, нарешті всіх передачах все працює гарно. Також недоліком. Тут є третя точка, вона йде закоротка з заводу. Це однозначно, тому що я продовжував плуг, там продольну тягу на плузі, щоб було нормально орати. І тож, всім дякую за увагу, те, що дивилися відео. До побачення.